Основная задача была, недавно пытались штурмовать эту посадку, в которую мы зашли самую последнюю. Туда заходила штурмовая группа, ее там положили. И нужно было понять, кто это атаковал. Потому что чем больше ты знаешь о противнике, что за подразделение и так далее, тем более понятно, как с ними воевать. Вот наша задача була вияснити, хто. Як розвідники вони мусять здобувати інформацію про ворога, щоб знати, з ким воюють і як. А для того, щоб її отримати, потрібно йти в самісіньке пекло. Ось все, бачите? Ага. Як обично. Це зазвичай у вас такі виходи? Ну, коли гірше, коли лучше, але зазвичай, да. Цим розвідникам потрібно було дістатися майже під Новопрокопівку, окуповане село за кілька кілометрів від Роботино. Саме там кілька тижнів тому армійці ліквідували групу окупантів, яка йшла на штурм. Але цього ранку росіяни висадили новий десант, так, як роблять тут, на цій ділянці фронту, майже щодня. Полечо стрельного. Беха стала, там уже, може, десант вибіг. Ворон, я кот на зв'язок. На 150 метрів. Со стороны Новопрокоповки какие-то голоса и стрельба идет. Глянь, то штурм на нас идет или то наши? 150 метрів. Да, ви вище підійшли, то був би контакт. бо я виходив там, де ми були. Але щось з них не вийшло. Не дійшли. Ну там трошки міномет наш по ним постріляв, дрони полетіли зі скидами, ну типу оперативно сработали. Що з ними трапилось? Ну, где-то там под полем они... Всіх поклали, так? Чи втекли? Информации про то, что кто-то отходил, нету. То есть, соответственно, все они там где-то и остались. Але це лише мінус одна небезпека на нулі, а їх тут на кожному кроці. Ворожі міни, Вон бачите, де прильотик був? дрони, убивці. Саушки і танк. Зараз через 15 минут буде танчик, по ідеї. А ще тут у будь-яку мить може розпочатися штурм, а може й два. Коли армійці намагаються йти вперед, окупанти з свого боку атакують із флангів. Саме так було цього ранку. О, дивитися, штурм піде зараз. А де ми? А вон там, де ми були. О, де ми пішли? Диви, білий дим. Бачите? Це наша граната вам, бо мені не треба, я там збирав подивитися. Готувалися відбиватися з вами. Так, чекайте, чий це дим? Це вони зараз будуть наступати? Бо як наші позиції би димом прикрили? То, Там не треба, що? так вони наступати будуть? Зараз буде, да, якщо дим. Вон за цим ще. Или они хотят наступать, либо притормозить, чтобы не успели сгруппироваться. Це вони кидають і будуть заходити. Значить техніка поїде теж. Так, давай бігом Технику знімаємо. слышно. Штурм идет. Це пулемет. Ворон, я кот, ты в небе. Присядь. Мы попали под такую акцию, что орки пытались пройти штурмом на позицию, через которую мы проходили с вами, через ту крайнюю позицию. Они пытались ее штурмовать. И мы как раз оказались в замкнутом кольце. То есть наши штурмовали впереди, а орки штурмовали сзади нас. То есть мы были замкнуты. Нам куда бы мы ни пошли, мы все равно выходим на бой. Страшно буває завжди. Не боїться тільки дурний. Страшно всім, але якщо ми будемо всі боятися і відходити, ми всю війну не виграємо ніколи. І вони не відійшли. Доки ми під охороною антидронщика ховалися в бліндажі у піхоти, розвідники свою роботу виконали. Діставшись з сірої зони, дізналися, хто їхній ворог. І хто це? Это подразделение «Штурм Z». В основном он состоит из заключенных, но, как показывают те документы, которые мы нашли, там есть паспорт гражданина Непала. То есть они уже начали, им своей силы уже не хватает, они начали уже использовать наемников.
А ще принесли трофеї, без яких ці бійці зазвичай не повертаються. Мы когда подползли под Новопрокоповку сегодня, вот, там мы нашли там у врага прицел ночного видения, тепловизионный. Хороший. Очень дорогая штука на самом деле, стоит порядка где-то 3,5-4 тысячи долларов такой прицел стоит. Ну, теперь мы его будем использовать против них. Я с удовольствием подцеплю себе на автомат и буду по ночам отщелкивать их. У мене трофейний автомат. Це який автомат? Це АК-74. За що я його люблю? Я в армії, коли служив, ходив з ним, він дуже легкий, навіть з усіма отвесами. Саме більше мені подобається. Це мій трофейчик. Це не гаситель? Да, це глушник іде. Чисто всі. Їхньою зброєю противник вже. Робота виконана, час додому. Помитися, відпочити і знову туди ж, на нуль. За інформацією, трофеями, на штурми і оборону. Бо війна не знає перепочинку і вихідних. Оля, работай давай, що ти стоїш, хихікаєш з хлопцями? Давай, іди сюди. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Більше про безстрашних розвідників 65-ї бригади дивіться у програмі Ольги Калиновської «Невигадані історії» на Ютубі 5 каналу. Минула доба стала рекордною для Херсонщини за кількістю ворожих обстрілів. Про це заявили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Росіяни здійснили по території звільненої Херсонщини 161 обстріл, випустивши 853 снаряди. Окупанти обстріляли залізничний вокзал, коли на пероні перебували близько 140 осіб. Загинув поліцейський, який евакуював людей. Є поранені. Продовжують гатити по Херсонщині росіяни і сьогодні. Вранці від російського обстрілу загинув чоловік у Новобереславі. А у Береславі поранений медичний працівник. Крім того, від масованих повітряних атак постраждала енергосистема області. За даними Укренерго, знеструмлені понад 90 тисяч споживачів. Також є вимкнення у населених пунктах області. За минулу добу ворог здійснив рекордну, антирекорд кількість снарядів, які вони випустили по території звільненої Херсонщини. Це 853 снаряди і це 161 обстріл.